Українці-захисники Європи від російської агресії. Як зараз, так і 100 років тому. У серпні 1920 року відбулася Варшавська битва, яка стала дивом надвіслою для поляків і принесла їм незалежність. До чого тут ми? До того, що саме українці допомогли зупинити похід Червоної армії на Захід і зірвати плани на панування більшовиків у Європі та світі. Політичною метою більшовиків було розбити Польщу і принести революцію червоного прапора до Берліна і Західної Європи. Це була головна мета. Рік 1918. Українська Народна Республіка оголошує незалежність та воює з більшовиками за своє право на існування. 1919. Загрозу від Москви відчуває вже й Польща. 1920. Попри купу протиріч між собою, Україна і Польща підписують Варшавський мирний договір. Спільно йдуть у наступ і переможно вступають до Києва. Але тут стається фатальна помилка. Українці хочуть іти далі на схід. Поляки відмовляються. Червона армія відступає, збирає сили і переходить у контрнаступ. Результатом цього контрнаступу стало те, що вже в серпні 1920 року Червона армія була під стінами Львова і під стінами Варшави. З 13 по 25 серпня триває масштабна Варшавська битва. Червона армія атакує. Поляки відчайдушно боронять столицю. Більшовики з дня на день чекають підкріплення. Однак просування радянської підмоги наштовхується на затятий опір. Армія УНР займала лінію річок Дністер і Серет і прикривала напрямки підступи до Львова і Карпатський напрямок, стримуючи атаки ворога, що не дозволяло більшовикам сконцентрувати війська і кинути їх на захоплення Варшави. Вирішальним епізодом цієї війни стає оборона Замостя. Коли польські сили відбиваються під Варшавою, більшовики кидають на підмогу першу кінну армію Семена Будьонного. Це їхня найпотужніша ударна сила. Була, допоки на її шляху не опинилася 6-та дивізія армії УНР та невеличке польське місто Замость. Його обороною керує український полковник Марко Безручко. А сам Замость... Оборона Замостя показала винятково позитивну співпрацю українсько-польського війська. Начальником оборони був Безручко, його заступником – польський командир 31-го полку каньовських стрільців Міколай Болтуц. Це була бойова одиниця, загартована у боях, значно більша, ніж українська дивізія. Але за військовою ієрархією полковник Безручко віддає накази, а капітан Болтуц їх виконує. І між ними немає жодних непорозумінь. Бо це війна, а вони – союзники. І воюють пліч-о-пліч. Вони знають, якщо програють, то програють усі. Українсько-польські частини під командуванням Безручка відбивають усі атаки. І, зрештою, розбивають армію Будьонного. Полковник Безручко проявляє себе талановитим полководцем і стає одним з героїв польсько-російської війни. Йому пропонували, хотіли присвоїти орден Віртуті Мілітарі, одна із найпочесніших військових нагород Польщі, але він відмовився зі словами, що я воював за Україну, а не за Польщу. Коли більшовицькі війська було відкинуто, Москва і Варшава пішли на переговори. Було підписано спочатку перемир'я, а згодом мирний договір. Польща утримала та закріпила свою незалежність. На прикрість для України її інтереси враховано не було. Польща не мала можливостей продовжувати цю війну далі. Захід не розумів, за що воює Польща. Ми були самі, дуже сильно знекровлені, ослаблені. Ми мусили підкоритися радянським вимогам у Ризі. Війська УНР більше не отримували підтримки і залишилися сам на сам із сильнішим ворогом. Вони змушені були відступити за Збруч, на територію, яка тоді контролювалася Польщею. Були роззброєні та інтерновані. Стоячи перед інтернованим українським військом, Юзеф Пілсудський сказав: «Прошу вибачення, панове, дуже прошу вибачення. Усе мало бути не так».
Події 1920 року хоч і не стали переможними, але показали Україну як надійного військового партнера. Участь у Варшавській операції та оборона Замостя – славетні сторінки нашої військової історії. Українське військо в 19-20 роках, яке билося з більшовиками, воно захищало не лише свою незалежність, не лише свою державність, але захищало і разом із польським військом польську державність, а якщо ширше, то захищало Європу від більшовизму.